щити, тому що умови праці екстремальні, відповідальність дуже величезна, заробітна плата мізерна. Чим надавати допомогу, тільки треба зараз підняти заробітну плату, це треба поміняти санітарний транспорт і просто шліфувати навички, шліфувати навчально-тренувальні, створювати навчально-тренувальні центри. Наша ціль – вивчити, що реально відбувається на місцях, співпрацюючи безпосередньо і з персоналом швидких, вивчити потреби, вивчити проблеми, щоб ми ефективно зберігали життя тим людям, яким ми можемо зберегти.